9-річний Антон вже 2 роки на вулицях Кропивницького збирає гроші на армію. Хлопчина – переселенець Покровська. Разом з родиною вони переїхали сюди у пошуках спокою. Розповідає, скільки вдається заробити на проданих браслетах. Якщо погана погода, наприклад, дощ, я стою там під навісом і десь 200 гривень. А якщо так сонячно, так весною, як зараз, то десь 500 гривень, якщо так, годину-півтори стою, а літом тисячу і більше. Щодо асортименту прикрас, то він широкий. Деякі браслети виготовлені зі стрічок, інші – з мотузок. Втім, всі вони жовто-блакитні. Менше 5 хвилин йде на такий браслет. Потім я всі підрізаю, підпалюю, таке. На такий десь хвилин 10-12. Антон навчається у 4-му класі, а у вільний від збору коштів час займається брейкдансом. Таку ідею волонтерити та паралельно відкладати кишенькові кошти запропонувала хлопцю мама Ірина. Вона закуповує матеріали та допомагає організувати процес. Ми приїхали навесні, їм було так. Як сказати, нічим було займатися, да, вони були на дистанції, тобто вони навчалися, а після обід було якось так. На вулиці нікого не знали, да, і моя дитина прийшла і сказала: «Скажіть, будь ласка, мам, чим там займатися, може якийсь бізнес?» А мамка ж повна ідей, посиділа, пошукала в інтернеті, чим займатися, і я йому запропонувала оці робити стрічки. Тобто, кажу, давай спробуємо, купимо оці атласні ленточки. Мама або бабуся завжди поруч з хлопчиком. Іноді Антон лінується, розповідає мати. Але його мотивує думка, що зібрані кошти можуть врятувати життя людей. Коли він бачить, що він ту несе скриньку, да, і гроші передає на ЗСУ, тобто він пишається цим, йому це подобається. Я хочу, знаєте, щоб у дитини була повага, да, до наших хлопців. Ну, це погано все ж таки йде, да, це війна. Но все ж таки хочеться, щоб дитина зрозуміла, да, що треба допомагати людям. У нього навіть є бейджик волонтера від благодійного фонду «Планета». Цей центр допомагав їхній родині після переїзду. Тому вони довго не думали, куди направити кошти на підтримку ЗСУ. Загалом я віддав більше 5000 гривень на ЗСУ вже. І після 3 разів, коли я відносив гроші на ЗСУ, мені дали таке посвідчення. Хлопчик планує придбати невеликий столик, на якому можна буде представити асортимент прикрас і поставити скриньку для збору пожертв. Антон переконаний, що саме це додасть офіційності, і люди донатитимуть більше.